Мне не надо твою руку, брехлива ти тварюку. Тварюку брехлива. Скільки тобі хватає сили брехати, тварю брехлива? Як тобі хватає сили? Знімайте, будь ласка. Це батьки, які перестрівають всіх цих підприємців і просять, щоб вони просили експерта, щоб він підписав. Вони перестрівають моїх всіх родичів. Цими провокаціями ми знайомі, ми вже їх знаємо, ми на них не реагуємо. Галина Михайловна має право. Тому що вона лупається нагло, тому що в них мільйони. Вони, як мені заявили, в Ровенській прокуратурі, в Волинській, вони всю прокуратуру генеральну купили. Дуже хотіла звернутися до суддів, які будуть розглядати наші заяви за нововими обставинами. Будь ласка, у мене дуже до вас велике прохання. Рішення виносити законно, необережено, і об'єктивно. Ось не піддаватися під вплив голови апеляційного суду, суддів Опейди, Лозовського, Клока, відносно яких, відносно по факту винесення ними незаконного рішення, відкрите кримінальне провадження. Тому що ці судді вважають, що якщо їхнє рішення не буде скасовано будь-яким законним шляхом, притягнути їх до відповідальності неможливо. Тому вони мотивуючись такою думкою, вони намагаються впливати, щоб наша заява за нововинення не розглядалася.